Цієї суботи спортивна громадськість відзначила 124-ту річницю заснування волейболу. По-особливому до цієї дати підійшли у Тернівському районі. Спортсмени взяли участь у волейбольному турнірі, який розпочав цикл заходів до Дня визволення міста. Турнір традиційно підтримав народний депутат України Костянтин Павлов. Я завжди з задоволенням підтримую такі чудові ініціативи, які дійсно ведуть до здорового образу життя, які зберігають здоров'я нашої нації, здоров'я держави. І дуже приємно те, що цьому виду спорту поклоняються мільйони. Формат змагань не має вікових обмежень. Їх можна назвати зустрічами поколінь. На третьому місці у чоловічих волейбольних баталіях студенти гірничо-економічного технікуму, на другому – команда «Нестримні», а перемога за ветеранами північного комбінату. Нас попросили, сказали, якщо є можливість, не тяжело, підійдіть з молодежю, поіграйте. Покажете себе, і молодіж посмотрить на вас, поучиться чуть-чуть, може бути, опиту візьме. У турнірі вперше брали участь жіночі команди. Вдалий волейбольний дебют відзначили представниці «Дюша номер 6». Ми дуже любимо волейбол, і на кожен турнір ми стараємося приїжджати і отримати максимум емоцій, які можемо отримати. На другому місці – представниці команди «Нестримні», на третьому – курсантки Донецького юридичного інституту. Ми хочемо виразити огромну благодарність Костянтину Юрійовичу Павлову, який завжди допомагає і не відказує спорту. Продвигають його. Ну і, як говориться, ми за здоровий образ життя, він допомагає нам в цьому. Організатори переконані, розширення турніру сприятиме розвитку волейболу у місті. Іван Проводов, Микола Замковий. Цей день спорту.